сестрі, які за нами увязались, Павло, стояли біля другого этого, дома, вот этого. Как? Вон, на Део. На Дені? Да. И так посмотрели, как мы сідали в машину и за нами. CE5083, а, запомню. Поїдете. Громко скажи, мы на этом прослушаем. Скажи громко, мы на этом услышим. CE5083AN. Део. Део, Билан. В район лікарні. И зараз буде. Їдемо наліво, якщо вони їдуть за нами, значить це бред. Тому що якщо на Київ, то треба було їхати або туди, або на цю сторону. Поворот не включає, повертай наліво. Пропусти, пропусти. Не треба відриватися, не це не відриватися, це треба дати їм шанс. Це за нами їдуть все одно. Не тікай, не тікай від них. Ну так, Паш, треба немного естественно їхати. Вон, за нами їдуть. Що, на Київ поїхав? Місцевість погано знають. Вон, з нами знімають, Паша. Смотри, відеокамера. Ну, вставай.